Are you serious? В концерте Аркадия Райкина. О, Аркадия. И вот он выступает и говорит: товарищи, ну, нарциссы, я там, ну, прожил там 50 лет, чи 45, я холостяк, но я за своє життя багато був з жінками. That's a joke. Я познакомился с такой, что? Але ти колись приводив. You serious? Кандидат наук, ученый, все. Но товарищ мне говорит: слушай, жена, жена мудрец, а ты всю жизнь будешь дураком. И я решил уйти от нее. Затем я, кажется, познакомился с такой, что вообще ничего не соображала. Я не успею что-то сказать, она уже смеется. Я говорю: дура, закрой рот, я уже все сказал. Потом пишу я дальше. Затем я познакомился с такой, что ее папа подарил мне белые тапочки. Это вот. Ну, я вот так вот. Так что життя, знаешь, життя складне, що є і така, і така, і така. Через то ти повинен знати, що хочеш. So he wants me to get the girl and then do the house. So as he said. That was a lot to handle, isn't it? Yeah. Relax, relax. Just calm down. Calm down. Yeah, okay. Let's hear. Wait, no translation? Переведи Стівен наступне. Що ні? Що пан Михайло почув проблему. На цією проблемою буде, буде двома проблемами. Над двома проблемами. Так. І квартири, і ночі цього. Земельна ділянка. І ще. І третє. Третє. Ага, і третє. Look. Шершиня фан. Шершиня фан. Look. If you will find girls with cows, car and land, you know, you can buy everything, you know. It will be easy, like your story in Rivne, you told me before. You're trying to say to find some lady who's got a house, a car, and yes, land. Yes, yes. It will be easy to buy. So this is the solution that they come up with. You, yes, no, yes. No, you find. Okay. So what are you saying? You find a beautiful girl with a land and house. Yeah, but there are babushkas the ones with that. No, babushka. She said that they'll. Думаю, що бабушки тільки. House with their apartment. Okay. І це, Діма зараз, Михайло Васильович, дасть телефон, ти спілкуєшся, домовитися на якийсь один день, де поїдете, подивитися Дем'яній Влас. Я подивив, щоб він поїхав, подивився. Дем'яній Влас подивитися, покаже, покаже приблизно той район, де є, де я казав, де той парк Піонерський, не Піонерський, бо він воїнів, це нарцеліс, знаєш, в тому районі.